Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Знаєте, оцей момент, коли Росія забирає десятки життів українців за кілька годин, якщо не більше, то Сполучені Штати Америки вважають, що відповідати країні-агресорці – це погана ідея. Принаймні, про таке пише видання Financial Times, посилаючись на власні джерела. За їхньою інформацією, Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити атаки на російську енергетичну інфраструктуру. Вони попереджають, що удари безпілотників можуть призвести до зростання світових цін на нафту, а також бензину у Сполучених Штатах Америки, що може зашкодити переобранню президента Джо Байдена. Неодноразові попередження з Вашингтона були адресовані високопосадовцям Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони. Про це повідомляють джерела Financial Times. Обидва розвідувальні підрозділи неухильно розширювали свої власні програми безпілотників для того, аби завдавати ударів по російських цілях на суші, на морі та в повітрі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і за джерелами видання, Білий дім начебто все більше розчаровується Україною, чиї безпілотники завдали ударів по нафтопереробних заводах, терміналах, складах та сховищах на заході Росії, завдавши шкоди її нафтовим потужностям. Бідна Росія, та невже? Втрачає гроші через війну в Україні? Не можна, українці, Ukrainians, what are you doing? It's very bad. Чи як от відбувалася ця програма? Дуже важко, ця розмова, дуже важко про це говорити. Але зрештою, офіційної інформації поки що не маємо, і будемо сподіватися, що на офіційній арені ця інформація і не прозвучить. Бо це, знаєте, якось називається підігравати на руку ворога, який нарешті отримав санкції від українських сил оборони, щоправда, у сфері, яка приносить їй найбільше прибутків. Тож про гроші росіян будемо говорити цієї години разом із вами, адже кошти, які країна-агресорка заробляє у світі, допомагають їй провадити війну проти нашої країни. Найважливіші новини тижня у тій сфері, яка зараз для Кремля є ледь чи не найважливішою, говоримо разом із вами. Тут є також і добрі новини. Індійська компанія відмовляється від поставок російської нафти після санкцій. Про це пише Reuters із посиланням також на власні джерела. Індійська компанія Reliance Industries, оператор найбільшого у світі нафтопереробного комплексу, не буде купувати російську нафту, завантажену на танкери, що експлуатуються вантажовідправником Совкомфлот після нещодавніх обмежень, накладених Сполученими Штатами. Ця подія посилює проблеми з експортом нафти для Росії, оскільки її нафтові компанії можуть зіткнутися з труднощами з пошуком кораблів для продажу надлишкової нафти після недавніх атак українських безпілотників на нафтопереробні заводи регіону. Російські компанії уже насилу збирають платежі за експорт нафти через банківські обмеження. США запровадили широкі санкції проти Росії після її вторгнення в Україну 2 роки тому. У лютому США ввели санкції проти Совкомфлоту і 14 танкерів, які транспортували російську нафту. Reliance, великий покупець російської нафти, Уралс, попросив, щоб нові поставки не транспортувалися танкерами, що експортуються Совкомфлотом. За словами джерел, які відмовилися називати свої імена через делікатність питання. Я б хотіла, аби ми ще раз з вами поговорили про ось цей матеріал, який надійшов від Financial Times. Я гадаю, у соцмережах ви могли його бачити або прочитати, наприклад, виноски, які з'являються в українських медіа, що вже переклали частини цього матеріалу. Ну і от видання Financial Times із посиланням на свої джерела пише, що Сполучені Штати начебто закликали Україну не бити по російських нафтопереробних заводах та іншій інфраструктурі, яка належить до енергетичної, оскільки тривожаться, що це може призвести до зростання цін на енергоресурси та ще більшу ескалацію. Знаєте, оце наше в Україні улюблене, більша ескалація. Яка ще може бути більша ескалація? Що тут ще може гірше трапитися, аби Захід зрозумів, що Росія докладає всіх зусиль для того, аби стерти Україну з лиця землі? Важко, добре. Давайте переходимо далі. Оглянемо це без емоцій. Видання зазначає, що на умовах анонімності спілкувалося із кількома джерелами. Ну і прохання таке Києву, а зокрема нашим офіційним інституціям, таким як Служба безпеки України і Головне управління розвідки, передавали неодноразово, начебто це
повідомлення надходило до топ-посадовців, які курують українськими програмами розробки безпілотних ударних систем. Ну і один зі співрозмовників, звісно ж, на умовах анонімності сказав, що Білий дім, цитую, все більше стурбований українськими ударами по нафтопереробних заводах, терміналах та іншій енергетичній інфраструктурі у західній частині Російської Федерації, що вплинули на російські обсяги виробництва у цій сфері. Однією з причин занепокоєння Сполучених Штатів Америки є те, що спадання російського експорту може спровокувати глобальне підвищення світових цін, адже Росія, попри санкції, досі залишається одним із найбільших експортерів. Це теж питання, чому так сталося. Зростання цін на пальне може відобразитися на результатах майбутніх президентських виборів у США. Ось така інформація надходить від видання Financial Times. Ось таку інформацію обговорюємо сьогодні разом із вами і бачимо у соцмережах та різних українських медіа. Ну і ось таку інформацію можемо ставити під сумнів, тому що офіційних повідомлень не надходило, поки що немає коментарів від української влади. Ну, але тут треба також наголосити, що низка західних медіа дуже... не дуже часто, просто іноді дозволяє собі ставати на бік Російської Федерації, гуманізувати нашого ворога, переживати за нього. Зрештою, ми не знаємо, що це за джерела, які добре відомі, які добре ознайомлені з ситуацією, як їх називає Financial Times. Можливо, ці джерела, вони, я не знаю, походять родом із Кремля. Можливо, і ні. Можливо, вони походять, направду, із Білого дому. Однак офіційної інформації немає, і ми можемо лише припускати, що ця інформація мала б якось похитнути суспільний дух українців, але я дуже сподіваюся, що цього не буде. Ну і про об'єктивність міжнародних медіа говоримо далі разом із вами. Об'єктивність, звісно, в лапках, бо, знаєте, усіх українських журналістів намагаються повчати західними медіа. Тут виявляється, що видання Reuters упродовж майже 2 років повномасштабного вторгнення Росії в Україну мав у себе таку вкладку, яка називалася Russian-Ukrainian Conflict, тобто конфлікт. Вони навіть не називали це війною. Звісно, після суспільного осуду вони таки змінили, і там тепер пише war, тобто війна. Можете зайти і переглянути, але бачите, дуже часто іноземні медіа займаються якоюсь гуманізацією росіян і намагаються подавати їх як рівносильну сторону так званого конфлікту, а не агресора в російсько-українській війні. Такі публікації ми час до часу помічаємо в таких виданнях, як Financial Times, які говорять, що стурбовані всі тим, що Росія може втратити гроші і що може трапитися ще більше ескалації. Отак воно буває.